За гетьманування Скоропадського, зокрема, прийняли закон про українське громадянство, затвердили герб української держави, узаконили автокефалію української церкви, почали формувати Українську національну гвардію. Історики констатують економічне піднесення України, створено державний бюджет, налагоджено грошовий обіг, відкрито українські банки, відновлено право на приватну власність, підтримано вільне підприємництво. Великий крок, який все ж таки зробив Скоропадський, це те, що не зробила Центральна Рада. Це успішна зовнішньополітична діяльність. Гетьманську державу – міжнародне визнання. Ми можемо говорити, що за різними даними, від 18 до 22 держав, які визнали українську державу. Закидають гетьману Скоропадському там, оце своє з Росією, ось, там, про федеративний майбутній устрій і так далі. Я думаю, це від лукавого. Він був українцем, українським гетьманом, пройшов ту еволюцію. Сьогодні про нього багато книжок є, але я думаю, що основна книжка про гетьмана Скоропадського ще не написана. Те, що зробив Павло Скоропадський за 7,5 місяців, це приклад для нашого зараз керівництва, я маю в виду і для президента, і для Верховної Ради, і для Кабміну, як можна було в тих складних політичних умовах зробити те, що ми не робимо вже, ну дивіться, за 21 рік незалежності. Що ми зробили? Нічого, поки ми йдемо, ну, на ті самі граблі наступаємо. Є таке висловлення не словом, а ділом. От якраз саме Павло Скоропадський не словом, а ділом робив ту роботу. Беремо з нього приклад, вшановуємо його 140-у річницю, наслідуємо і розвиваємо ту гарно почату справу – українську державу. Універсалами гетьман Павло Скоропадський створив Українську академію наук, перший президент Володимир Вернадський. Українські університети в Києві і Кам'янець-Подільському – 150 українських гімназій.